У Хмельницькій п'ятиповерхівці без ліфта мешкає з родиною Валентина Меденцева. За місяць виповниться 5 років, як жінка зазнала травми хребта та перебуває в інвалідному візку. Відтоді, каже, на вулиці буває вкрай рідко. Самостійно спуститися сходами з 2-го поверху жінка не може. Скільки б не було, навіть якби було їх 2, я би їх сама не з'їхала. Навіть якби я й виїхала на вулицю, поїздити там, в принципі, немає де. Везде бордюра якась. Сходинки. У Валентини 2 неповнолітніх дітей та чоловік, який має працювати за 2. Чоловік, якщо кудись потрібно, він не зносить. Ну, не прогулятися я його не прошу, бо це теж важко йому. Спину зірвав вже давно, щоб носити мене туди-назад прогулятися. Коли Валентині треба в невідкладних справах, вона користується послугами соціального таксі. Про нього, каже, дізналася з громадської організації «Світ без бар'єрів». Коли мені дуже треба там в поліклініку, чи в соцзахист, чи на вокзал деколи. Викликаю соціальне таксі, і я їм дуже вдячна, приїжджають вчасно. Таксист знімає мене з 2-го поверху, доставляє мене куди потрібно і потім забирає, якщо потрібно. Тобто раз в півроку. Алла Благодир викликала соціальне таксі для поїздки в медичний заклад за попередньою домовленістю з медпрацівником. Такою послугою, каже, як і решта 500 людей з інвалідністю, які пересуваються на візках, можуть скористатися 4 рази в тиждень. Жінка, яка працює вчителькою в одній з хмельницьких шкіл, додає, до карантину 2 на тиждень діставалася роботи саме соціальним таксі. На якусь певну годину я замовляю, і машина завжди є. Сьогодні Алі Благодир допомагає її син. Коли його немає, дістатися з під'їзду до машини жінці допомагає водій соціального таксі. Пунктуально в цей час. Тому, в принципі, і тут і зручність, і людяність персоналу, який працює там. Деяких людей треба так і робити, вивозити самі, вони самі не можуть. Один із водіїв соціального таксі Віктор Сергун каже, допомагати своїм пасажирам подолати сходи і бордюри на шляху до таксі – їхній обов'язок. На час карантину поїздок стало, каже, втричі менше. До карантину то кожен день їздили по 6-7 заказів було на 3 машини, а зараз менше карантину. В основному в лікарні, діти на навчання, на якісь процедури, на реабілітацію. Послугами соціального таксі користуються дорослі і діти з інвалідністю, які пересуваються в візках. Автівки обладнані гідравлічними підйомниками. Одна така машина коштує близько 20 тисяч американських доларів, розповідає керівник соціального таксі отець Роман з благодійного фонду «Карітас». Спільно із волонтерським лідерським рухом, які збирали власне кошти і придбали ці автомобілі, щоб надавати цю послугу соціальне таксі. Для людей, які користуються цією послугою соціальне таксі, вона є повністю безкоштовна. За словами начальника управління праці та соцзахисту населення Хмельницької міської ради Слов'яна Воронецького, навчання і зарплатню водіям, а також ремонт 5 машин із гідравлічними підйомниками та пальне для них беруть з міського бюджету. По 2019 році таких перевезень було 5760, кошторис сьогодні 780 тисяч. І на 2020 рік ми теж сьогодні виділили кошти, десь 980 тисяч, тому цю послугу ми надавали, надаємо і будемо надавати. З його слів, ініціатива створити Хмельницькому безкоштовну послугу з довезення людей з інвалідністю належить громадській організації «Світ без бар'єрів». Її представники 4 роки тому звернулися в міську раду з пропозицією. Підключилися під цю ідею і волонтери, ну і благодійний фонд «Карітас» і управління праці соціального захисту. Отець Роман з фонду «Карітас» каже, взялися за таку справу, бо й до них періодично зверталися люди. Було звернення від людей, тих потребуючих, яким важко було пересуватися у громадському транспорті. Так? І ми бачили власне ту потребу, що є дуже багато таких людей, які би могли користатися з цієї послуги. Коло користувачів послуги соціального таксі планують розширити, каже Слов'ян Воронецький. Виконком вже пройшло таке рішення, виносимо рішення на сесію і розширюємо категорії. Категорії, які розширюються, інваліди, і інваліди, діти-інваліди 1-ї групи з загальним захворюванням. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.